Ідея проведення регати на Каховському водосховищі виникла спонтанно, згадує організатор і головний суддя змагань, олімпійський чемпіон Атланти з вітрильного спорту Ігор Матвієнко. Сидів утром, пили кофе і вирішили, чому б не організувати нам один із етапів нашого кубка в місті Нігополі. Коли ми стали це розвивати, ми вирішили, що ще і можемо провести тут для жителів і гостей міста. Кубок Нікополя, як би возродити добрі традиції, які були багато років назад. На широкій акваторії Каховського водосховища змагалися 8 яхт. 4 з них представляли Нікополь, 3 – Дніпро і 1 яхта – Запоріжжя. Умови для учасників були рівними. Екіпажі складалися із професійного шкіпера та квартету спортсменів-любителів. Вони вперше ганялися на однакових човнах. Тому результат залежав виключно від їхньої майстерності, згуртованості команди, фортуни і попутного вітру. Це була справжня вистава на воді, кажуть організатори. Парусна гонка насправді це дійсно спектакль, це театр, в якому ти просто отримуєш удовольствие не тільки, коли ти в ньому граєш, скажеш, або ганяєшся. Ти можеш, ну, я, наприклад, отримую удовольствие від того, як люди ганяються, від того, як вони приймають рішення, від того, як вони виконують там різні елементи, да? І це насправді приємно. Призерів вітрильної регати визначили за сумою 5 гонок впродовж одного дня. Третє місце і бронзову медаль завоював екіпаж господарів змагань «Флеш РТ». Другим фінішну пряму перетнув квінтет «Дайкірі» із Дніпра. А перемогу святкували інші представники Дніпра – команда ОПГ. Командир екіпажу переможців Тарас Дмитренко зізнається, про чемпіонство навіть і не думали. Сумасшедша акваторія, хороший вітер, нам з погодою сьогодні повезло. Звісно, с организацией всего этого. Команда была сегодня у нас, конечно, на высоте. Мы, честно говоря, не особо рассчитывали выиграть. Нам просто было хорошо на воде среди друзей, борьба была на уровне. Но под конец, конечно же, азарт появился. Последние несколько гонок мы старались уже отработать по полной, и у нас получилось. Ну, конечно, фарт еще присутствовал. Кубок Нікополя з вітрильного спорту фінішував на мажорній ноті, говорять яхтсмени та організатори регати. Тепер вони чекають наступних стартів. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».